У змаганні серед співців другу премію видобула учасниця з Харкова Марія Бурмака. Марії лише 19 років. Вітайте її, будь ласка. Марії лише 19 років, вона одна з наймолодших учасниць нашого конкурсу, нашого фестивалю. Навчається у Харківському університеті на відділенні української філології. Власні пісні вона пише лише 2 роки, але як справжня слобожанка співає, звичайно ж, з дитинства. І сьогодні Марія представить пісню, власну пісню на слова Олександра Олеся «Ой, не квіти, весно». Для вас співає Марія Бурмака. Я не чарую.